У Тернопіль представники Червоного Хреста Швейцарії приїхали ще в перші дні війни. Кажуть, страшно не було, адже розуміли, що нашій країні потрібна їхня допомога. Ми не боялись, ми хотіли допомогти. Тернопільська область потребувала генераторів. Ми мусимо бути готові до того, аби могти забезпечити життєдіяльність закладу і тих людей, які до нас приходять на реабілітацію, і ті, які зараз вимушено переселені і в нас проживають, в тому, щоб було тепло і відповідно вода. Ми, на жаль, не встигли його купити, бо планували купити до початку війни. Європейська гуманітарна організація згрупувалась і доставила генератори у Тернопіль майже одразу. Привезли 27 генераторів, які ми будемо сьогодні розподіляти по закладах соціального захисту. І також два генератори ми повинні віддати на центр екстреної медичної допомоги. Тому що, по-перше, ніхто не міг передбачити, що то буде така в нас ситуація. По-друге, всі хвилюються, особливо ті соціальні захисти. Якщо, не дай Бог, не буде світла, то треба, щоб за рахунок тих генераторів підсилити і щоб світло було. Ці потужні генератори допоможуть забезпечити енергією практично будь-який об'єкт на лінії зіткнення, кажуть європейські друзі. Ми знали, що багатьом соціальним інститутам не вистачало генераторів, особливо, коли немає електрики, і ми це врахували. І зразу почали шукати їх. Генератори ми знайшли недалеко, біля Івано-Франківська, і 27 генераторів одразу ж придбали. Також дивимося, як допомогти гуманітарно. Із Турції у Тернопільську область вже прямують, зокрема, матраци та постільна білизна для переселенців. До допомоги також долучились представники Червоного Хреста із Норвегії. Вони створили мобільні медичні бригади. Це буде 10 автомобілів, на яких будуть працювати водій, лікар, медична сестра, психолог і акушер в місцях, де найбільш масово розміщені наші переміщені особи. Від початку війни Червоний Хрест України надав допомогу понад 400 тисяч людей та надав понад 3 тисячі тонн гуманітарної допомоги по всій Україні, з них 124 тонни в Тернопільській області.